Шановний пане прем'єре, дякую за те, що в середу ми підвели жирну таку риску під кропіткою злагодженою роботою і підтвердили, що є в наявності і коаліція, і відповідальні депутати в цій сесійній залі, і ми проголосували за бюджет. В цьому бюджеті всі вимоги Народного фронту, вони витримані. Це і фінансування обороноздатності національної безпеки на рівні 5%, це і продовження експерименту по дорогам, це і виплати, і підвищення зарплатні педагогічним працівникам, медичним працівникам. Але скажіть, будь ласка, пане прем'єре-міністре, чи буде збалансований бюджет до кінця року в разі неухвалення закону про спецконфіскацію грошей, вкрадених Януковичем? Прикро, що в цьому залі цього тижня ця пропозиція Народного фронту була не підтримана. Скажіть, будь ласка, буде виконано бюджет, якщо врешті-решт лобі Януковича переможе? Дякую. Дуже дякую, Максим Юрійович, за ваше запитання. Я дуже хочу подякувати ще раз народним депутатам України, фракції «Блоку Петра Порошенка», Народному фронту України, Радикальній партії, частині фракції «Самопоміч», 18 позафракційним депутатам за підтримку, ну, фактично, розвитку України. Знаєте, на словах, коли всі кажуть, що вони люблять Україну і українців, це одна справа. Але коли на словах тільки розповідають про те, що людям важко і не можуть нічого зробити, жодного політичного рішення прийняти для того, щоб стало краще. Це говорить про те, що, ну, я таких людей називаю політичними лузерами. А які виходять, починають розказувати про те, що має бути краще, а нічого для цього не хочуть зробити. Тому як я сприймаю процес бюджетотворення, жодних вимог не було з жодної фракції. Був нормальний діалог і визначення тих пріоритетних завдань, які ми маємо з вами вирішити. Тому я хочу подякувати за таку спільну роботу і фінал. Те, що ми вийшли на ухвалення бюджету на 2017 рік, і ми входимо зараз абсолютно планово, нормально, 1 січня, без жодних потрясінь і всього іншого. Тому я за це щиро дякую. Що стосується спецконфіскації. Колеги, ми маємо з вами прийняти все необхідне законодавство, щоб ці кошти, які були вкрадені у українців, були повернуті в державний бюджет. Ну це не дискусія. Це не дискусія. Це не можемо, ми не можемо це обговорювати. Далі нам потрібно визначити шлях. Вчора уряд прийняв чергове рішення, затвердив черговий проект закону щодо такої спецконфіскації. Ми його подали в парламент. На жаль, з технічних причин не змогли його вчора розглянути. Я вважаю і наполягаю на тому, щоб ми до цього питання повернулись в перші дні роботи парламенту в січні місяці. Маємо зібратись. Я готовий теж взяти в цьому участь безпосередньо. Обговорити кожну статтю цього закону. І прийняти важливе рішення, яке дозволить ці кошти повернути. Вистачить на цьому питанні теж спекулювати. Ну скільки можна говорити про закони, їх не читаючи? Я знаю, що є певні політичні сили, які починають говорити про те, що цей закон там поганий і корупційний і так далі. Я з цього місця говорив вже не один раз. А може навпаки, він не є корупційним, він є правильним, він відновлює справедливість, але комусь кортить заблокувати цей процес? І ми будемо по прізвищам про це говорити. Не треба робити дурнів з українського суспільства і з всіх нас. Тому дуже важливо, щоб ми повернулись, проголосували і повернули ці кошти на місце, там, де вони були вкрадені. Дякую за ваше запитання.